комісії Хмельницького району Одеської області. Про визнання повноважень голови та депутатів Сичавської сільської ради Хмельницького району Одеської області за результатами виборів в єдиному одномандатному встановляє. Керуючись частинами 1-2 статті 88 Закону України про місцеві вибори, статті 42 пункт 1, статті 49 пункт 1 Закону України про місцеве самоврядування, визнати повноваження сільського голови Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області за результатами виборів в єдиному одномандатному виборчому окрузі та визнати Попоніну Валентину Дмитрівну обраною головою Сичавської сільської ради. Вітаємо з цією посадою. Дай Бог удачі. Прийшла посилка з армії. Це теж тобі. Сестра прислала. Спасибо. Статті 88 Закону України про місцеві вибори, статті 42 пункт 1, статті 49 пункт 1 Закону України про місцеве самоврядування визнати повноваження депутатів Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області за результатами виборів у виборчих округах Сичавської сільської ради. Дешко Валентина Олегівна, виборчий округ номер 1. Ядвіжак Олена Миколаївна, виборчий округ номер 2. Пліскова Анатолій Володимирович, виборчий округ номер 3. Видаєвич Сергій Михайлович, виборчий округ номер 4. Абадовська Валентина Володимирівна, виборчий округ номер 5. Андріяшева Валентина Петрівна, виборчий округ номер 6. Денисюк Сергій Васильович, виборчий округ номер 7. Бабамурадов Хамза Юлдашевич, виборчий округ номер 8. Радіонов Максим Анатолійович, виборчий округ номер 9. Христіна Ольга Вікторівна, виборчий округ номер 10. Бубнова Олена Анатоліївна, виборчий округ номер 11. Борщ Сергій Григорович, виборчий округ номер 12. Маркова Анжела Станіславовна, виборчий округ номер 13. Лінікова Тетяна Павлівна, виборчий округ номер 14. Інформацію голови територіальної виборчої комісії Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області щодо встановлення результатів виборів сільського голови прийняти до відома. Друге. Визнати повноваження сільського голови Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області Попоніної Валентини Дмитрівни. Третє. Присвоїти Попоніній Валентині Дмитрівні 9-й ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 4-ї категорії посад. Проект рішення першої сесії Сичавської сільської ради 7-го скликання про визнання повноважень депутатів Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області. На підставі інформації голови територіальної виборчої комісії Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області щодо встановлення результатів виборів депутатів Сичавської сільської ради в одномандатних виборчих округах, керуючись стаття 85 Закону України про місцеві вибори, стаття 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Сичавська сільська рада вирішила. Інформація голови виборчої комісії Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області щодо встановлення результатів виборів депутатів Сичавської сільської ради в одномандатних виборчих округах прийняти до відома. Визнати повноваження депутатів Сичавської сільської ради Комінтернівського району Одеської області по одномандатних виборчих округах.
Перше. Дешко Валентина Олегівна, виборчий округ номер 1. Ярвежак Олена Миколаївна, виборчий округ номер 2. Міський Анатолій Володимирович, виборчий округ номер 3. Видаєвич Сергій Михайлович, виборчий округ номер 4. Табадовська Валентина Володимирівна, виборчий округ номер 5. Андріяшева Валентина Петрівна, виборчий округ номер 6. Денисюк Сергій Васильович, виборчий округ номер 7. Бабамурадов Хамза Юлдашевич, виборчий округ номер 8. Радіонов Максим Анатолійович, виборчий округ номер 9. Христіна Ольга Вікторівна, виборчий округ номер 10. Бубнова Олена Анатоліївна, виборчий округ номер 11. Борщ Сергій Григорович, виборчий округ номер 12. Маркова Анжела Станіславівна, виборчий округ номер 13. Лінікова Тетяна Павлівна, виборчий округ номер 14. Присягу. Я, Радіонов Максим Анатолійович, клянусь своєю честю, прошу прощення, клянусь своєю честю додержуватися Конституції і законів України, здійснювати депутатську повноважність сумлінно, задля благ і в інтересах своїх виборців. Брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, вирішення питань місцевого життя. Дата – підпис. Тепер кожен з депутатів підходить, пише про свою фамілію і підпис. Думаю, якщо разом ми будемо щось робити, то у нас повинно все вийти. Спершу хочу вам запропонувати, я вам роздала всім примірний порядок денний сьогоднішньої сесії. Сьогодні організаційна сесія перша. Значить, про внесення кандидатури питання йде на посаду секретаря Сичавської сільської ради Комінтерницького району Одеської області, про обрання лічильної комісії, про обрання секретаря Сичавської сільської ради Комінтерницького району, про утворення затвердження кількісного та персонального складу виконавчого комітету, про утворення постійних депутатських комісій та про затвердження кількісного та персонального складу постійних депутатських комісій Сичавської сільської ради Комінтерницького району Одеської області 7-го скликання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хлопці, підтрималися, приймаються. Ми вже з вами зустрічалися попередньо, і я, як голова, маю подати кандидатуру на секретаря. Я сказала свою думку, і зараз говорю, це депутат Сичавської сільської ради, 14-й округ, Лінікова Тетяна Павлівна. Представляю, якщо є до неї якісь запитання, можете задати, вона вам відповість. На підставі статті 26 пункту 1, статті 50 пункту 4, статті 59 пункту 3 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 11, статті 14 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Сичавська сільська рада вирішила з подання голови Сичавської сільської ради подати кандидатуру Лінікову Тетяну Павлівну. Для того, щоб нам обрати секретаря, нам необхідно вибрати лічильну комісію. Валентина Дмитрівна, у нас таке время зараз, може ще одну кандидатуру. Ви маєте право, ну, ми ще пропонуємо одну. Ні, не маєш право. Гадешку Валентину Олегівну, ми пропонуємо право. Валентина Петрівна, я сподіваюся. Кандидатура подається одна. Це не депутати, що може бути 5 чоловік і проголосували за одну. Кандидатура подається одна. Зараз нам для роботи потрібно вибрати лічильну комісію. Прошу давати ваші предложення. Зараз вже збираються, так сказати, депутатом чи посилити? Другий. Другий. Второй раз? Так. Да. Я не знаю, тут у нас депутати, які другий, третій, може, я навіть не знаю вже. А як зараз секретар ради працює? Секретар ради і секретар-машиніст раніше був. Ну, це були такі раніше, може, зараз не так, як я кандидатую. Це роки, 98-2002 це було. Вас відокремлена роль секретаря від секретаря-машиніста? Чи це зараз вже по-новому? Секретар сільської ради, да. Секретар виконавчого комітету виконує одні обов'язки. А є діловод, який займається секретар, машиніст і діловодство. А підождіть. Ну раніше це затверджувалося також на сесії. Зараз це ми отак вибираємо секретаря. І по новому закону
вас сейчас так, діловод і секретар? У нас є штатний розпис, який ми затверджували при прийнятті бюджету на цей рік, який нам доводиться фінансовим управлінням, який у нас штат може бути, кому, у кого які обов'язки. Зараз ми не обсуждаємо секретаря-машиніста посаду чи не посаду, а ми говоримо за секретаря ради. Якщо в неї є, у вас є до неї питання, будь ласка, задавайте. Ні, підожіть, ну про штат це було затверджено на 15-й рік. Зараз прийшов новий склад депутатів. Ми також будемо затверджувати бюджет 16-го. А одиниці будуть йти вже на 16, нас не спросять? Ви будете приймати бюджет і будете затверджувати одиниці. От тоді будемо говорити за секретаря-машиніста. Зараз ми говоримо про секретаря. Я не про секретаря, я говорю просто, як вони обов'язки розділені. Так буде по новому бюджету, ми будемо повторно приймати повноваження. І будете приймати все, що касається бюджету. Ну, ми, я за секретаря маю виду. Ми будемо після нового року, я не розумію, об'ясняйте, за секретаря будемо голосувати ще раз, так? Повноваження? Ні. А я? Ні. Секретар вибирає суду і різні-різні всякі поправки. І я пам'ятаю, тут може хто також знає, коли був 98-й рік, це 97-го року закон місцевого самоврядування. Коли був 98-й рік, до нас приїхав голова районної адміністрації Василь Дмитрович Симулик. І сказав, я вам не дозволяю, було таке було, не дозволяю транжирити бюджетні кошти. Секретар ради, так це так було, ви не улибайтесь, ведіть себе сім'ї. Секретар ради у нас виховувала в паспортний стіл, ЗАГС. І ще вона що була, і прописка. Це все було на секретарю ради. Вона входящі заяви оформляла. Симулик, якби він такий руководитель дітей на время був, говорить, будемо економити кошти, не розділяємо цю одиницю. Коли хочете розділити, то секретар ради повинен із секретарем машиніста поділитися заробітною платою. Закон не змінився 97-го року. Ви мені покажіть, чим він змінився по штату. Подождіть, ми зараз вибираємо секретаря сільської ради. Він буде працювати на получати заробітну плату. Буде працювати на благо нашого народу. А коли будемо затверджувати штатний розпис, от тоді ви прийдете. Так ви ж говорите, через два роки, ви на два роки вбираєте. Ні, бюджет. Діло в тому, що секретар вирішить. Скажіть, будь ласка, я юрист вам пояснюю. Ви зараз збираєте, діляться два вопроси. Да. То, о чем говорил Василий Дмитриевич, Царство Его Небесное. Да. Делится два вопроса. Да. Первое. Избирается сейчас секретарь совета. Да. Потом вы будете избирать исполнительный комитет. Да. И в исполнительном комитете не секретарь-машинист, а есть управляющий делами. Ну, или секретарь исполкома. Вот этот, вы можете тогда, это делается во всех местах, ну, в сельских местах, объединить должность секретаря исполкома, секретаря совета и секретаря исполкома на одного человека. А вот это с этой точки зрения, но это потом вы будете делать. Сначала вы избираете секретаря совета. Понятно. А секретарь-машинист, это немножко другая проблема. Сейчас вы обсуждаете, я посмотрю, сейчас в соответствии с законом вы решаете проблему, избираете секретаря совета. Это должность отдельная. Потом вы будете избирать исполнительный комитет, а дальше определитесь, будет ли секретарь совета входит автоматически в исполнительный комитет. А дальше, для того, чтобы экономить бюджетные деньги, вы правильно сейчас ставите вопрос, объединяется должность секретаря исполнительного комитета и секретаря совета. Вот эта точка зрения должна быть. И это, наверное, об этом говорил Василий Дмитриевич. И больше ни о чем. Другого в законе не написано. В законе не говорится о том, какие есть должности и какое штатное расписание. Есть должности, предусмотренные в законе секретаря совета, есть секретарь исполнительного комитета. Вы их потом объедините. Это ваше право. Ну, секретарь я вам объясню. Депутатов, а секретарь машины секретарь... можно взять с улицы. Секретарь, я говорю, есть секретарь совета, да. Есть секретарь исполнительного машинист. Комитета. Да. Машинист, это вы определите количество людей. Секретарь потом отдельно. Председатель значит, сельского совета, голова сельской рады, предложит вам штатное расписание. Вы его будете утверждать. Количество людей. Вы не поняли всей сути мысли Вали. Она имела в виду, чтобы она хочет другого человека поставить туда. Дополнительный она человек. Я отвечаю, что говорит закон. Вы же закон взяли? Закон. Я вам ответил по закону. Я имею юридическое образование, кандидат юридических наук. Я вам объясняю ситуацию. Я позавчера, когда мы встречались, обсуждали, предварительные встречи были, мы обсуждали это кандидатурство. Тогда мы говорили, да. У нас есть кандидатура, вы сказали, да. Марк, клиника. И
Мы сказали, есть еще кандидатуры, Дешка, да? Да, у вас или... есть кандидатура. У нас есть, да. Мы сказали, для того, чтобы, да, вот все участвовали в этих выборах, слава Богу, выборы у нас прошли честно, все нормально. Вот. Кто проходил, агитировал своих избирателей по своим улицам, в селе, да, каждый видел, каждый, что люди хотят изменений власти, то есть новых людей во власти. Почему? Вот выборы произошли, посмотрите. У нас было три кандидата на пост председателя Сельского совета. Вы набрали 290 голосов. Да. Так за вас проголосовали. За Луники Владимира Петровича проголосовали 270 человек. 270. И 135 третьим. Да. Я к тому сравниваю. Смотрите, Луника, которого практически в этом селе он новый человек, никто не знал. Да, под каждую хату Так вот, если был бы, представьте себе, если был бы какой-то более-менее известный человек баллотировался на этот пост, здесь какой расклад произошел, вы сами можете предположить. Так вот, все это результаты к тому, что народ сегодняшний день к старой власти, а вы продолжитель старой власти все-таки, не верит, понимаете? Учитывая там проголосовали в этих выборах люди. Хамза Юлдашевич, можно я скажу? Не, подожди. Но если старой власти поверили люди и выбрали... Это вы поверили, да? Нет, ну ее избиратели... Ее избиратели, конечно, я ничего не имею. Селит там, да, где она баллотировалась в своей улице, я ничего не имею. Ну что со старой власти пришли второй раз депутаты, правильно? В основном человек кандидатуры не обсуждают. На секретаря или на какой-нибудь должность. Давайте мы обсуждаем того человека, которого она выдвигает на секретаря. Вы понимаете? Вот. У нас, к сожалению, вот кандидатура Линникова, допустим, да, вот я, с моей точки зрения, да, она ну никак не совпадает с тем, как люди от нас требовали, да, обновление власти. То есть я, допустим, обязан, да, против проголосовать, потому что вот чисто вот от того, что у нас наоборот, да, обновление власти не идет, а оно продолжается. Уже было 15 лет, сейчас еще 2 года, 17 будет, если это так произойдет. Второе, должность секретаря, я так думаю, потому что я своей жизнью проходилось работать в 6 сельских советах, начиная от Красноземки и вот до Сечавки, да? Я много раз работал, ну, основная работа, все дело производства, делает секретарь в основном. И люди в основном обращаются только к секретарю. Она как бы лицо сельского совета. Это так. Учитывая ее уже, да, я 4 года с ней здесь депутатом был, да, вот здесь. Так я немножко знаю, я считаю еще деловые качества ее, ну, не отвечаю к тому, и это мое мнение. Она очень высокомерная. Это я говорил в прошлый раз, и повторяю вам, это ничего смешного. Я второй раз повторяю вам еще раз. Это мнение не только мое, допустим, а мнение и там жителей села. Конечно, вы хотите поговорить. Так, помолчите его еще раз. Вы видите, вы скажете, если вы же базарите, что ли, в конце концов. Базар натуральный. Да вы видите, что ты будешь говорить. Почему вы тыкаете? Валентина Бедна, ну, ведите порядок. Что ж навести порядок? Нет, это хорошо. Вы выслушайте, пожалуйста. Просто меня сейчас закончится. Вот, поэтому депутаты, да, вы... Каждый депутат обязан проголосовать так, каждый свободный человек может проголосовать. Но напомните, что за вами ваши выборцы. Слава Богу, есть журналисты, да, наверняка покажут, кто как проголосовал в этих выборах. Я имею в виду за кандидатуру секретаря. Дай Бог, пусть оправдают ваше доверие. Но имейте в виду, да, есть за вами люди. Потом вам горько не пришлось. А так,
Я предлагаю, чтобы, если это произойдет голосование, проголосовали тайным голосованием. Все, спасибо. Я хочу сказать насчет жителей села Кожера. Вот я сегодня у меня было святого человек 12 на приеме. И ехала я в автобусе тоже с кошарскими. И я сказала, что ну, кого хочуть выбрать на секретаря, я говорю, нашу Леніку Таню. Всі за. От я чесно говорю, що всі за Таню. Я не знаю, з ким це, вибачте, от ви, Хамза Батькович, розмовляли, що нас люди проти. Я можу навіть зараз з вами поїхати, от з ким я сьогодні розмовляла, і не один чоловік, з ким я говорила, не сказав проти, що він там високомірний, нечесно. Да-да, вийдіть уже, скажіть, Катя, не буде нічого тут говорити. Я вибачаюся, я, в принципі, не хвилювала, але раз вже заділи моє прізвище, я вдячна, ну, я не знаю, чого ви вирішили, можливо, дійсно, дякую за те, що довіру. Я нічим, ну, я не знаю Тетяну Павловну не особисто, не з діловою, можливо, вона буде найкращим депутатом, вибачте, секретарем Ради в історії Сичавки, і ми будемо її аплодувати. Єдине, чого я би хотіла, на минулій зібранні була така оговорка, обмовка, що прокуратура не завжди приймає рішення Сичавської сільської ради. Да? Так ось, я просто хотіла, щоб це було законно. Я не знаю, я просто всю ніч і ту, і минулого читала і закон самоврядування. По самоврядуванню закону у нас абсолютно процедура збережена, там все правильно. Єдине, що є такий закон про, ну, можливо, нам юрист зараз пояснить, як це правильно, про засади запобігання і протидії корупції. Так от від 25 січня 2011 року до переліку посад, які мають проходити обов'язково спецперевірку, входить посади секретаря сільської ради. Тому перед тим, як приймати рішення, ця особа має пройти перевірку, так? Я теж вибран від населення вас, я теж трошки розумію цей питання, але я не хочу участвувати і говорити за або проти будь-якого людини, тому що це ви будете вибирати. Я не хочу оказувати давлення в цьому питанні. По закону я хочу сказати наступне. В силу статті 19 Конституції України, частини 2, должностные лица і органи місцевого самоуправління, а ви, значить, являетесь органом местного собрания депутата, должны действовать строго в границах способа, предназначенных законом. Закон говорит, что кандидатуру секретаря сельского совета выносит в зал для голосования исключительно эта компетенция председателя сельского совета, который избран всеми гражданами. Вы избирались по округам, а она избиралась по всему этому округу. Поэтому вы имеете право обсуждать кандидатуру, высказывать свое мнение по этой кандидатуре, это ваше право. Да. Но вы не можете предлагать людям другую кандидатуру. Ну, сначала надо, не, я просто говорю, сначала надо проголосовать за того, которое предложила, уважаемая господа, извините, госпожа председатель. После этого вы выскажетесь тайным голосованием. Если эта кандидатура не пройдет, обсуждать вы можете. Если эта кандидатура не пройдет, тогда председательствующий будет либо с вами советоваться, я говорю о законе. Либо, значит, выставиться в другую кандидатуру. Извините, там закон написано в этой статье, что если она не пройдет, следующий будет выдвигает, если половина депутата может выдвинуть своего кандидата. А у кого-то закон есть, если кто-то взял? Выдвигаем. А это голова должна быть? Она через 30 дней, опять же, повторно выдвигает кандидатуру. Она будет сама выдвигать кандидатуру вторую. Вот если вы хотите, вы можете поставить вот здесь. Якщо ви не довіряєте, то знаєш, тоді більше половини. Ну, дати шанс треба чоловіку, щоб він показав свою поділу. Люди будуть жалуватися на секретаря, або не жалуватися, будуть обращатися в нашу комісію депутатську. Ми зберемо документацію і, відповідно, буде добре, добре, плохо, от воно, по ділам. Все просто, не треба усложняти. Вот, как она поработала, пришли, увидели и решили. Мы. И без всякого балахана. Все просто. Зачем? Дайте шанс. Ми і для людей. І якщо вам, хочу відповісти вам, Хамза Юлдашевич, якщо вас хвилюють мої ділові якості, то ви можете звернутися до керівництва мого дитячого садочка і спитати там, не збирати плітки по селу або по базару. Так буде краще, правда? Адже на роботі я свої ділові якості проявляю. Так? Дай Бог, щоб я так? Так, маю грамоту управління освіти.
За цих 5 років я вже маю грамоту. Я давала колективно-методичний огляд на місто. Тобто до ділові якості, будь ласка, в мене на роботі. За бюлетень. За бюлетень, я підтверджую. Я читаю, ви розумієте всі? Частично. Значить, ви повинні швидко голосувати. Так? Так. Так, отлично. Все, беріть. Хорошо, после 9 лет. Так. Вас фотографировали. Боже, це не просто. Очки надо. Подпись, подпись. Вслух, разносите. Виктор, давайте, поехали. Вот говорите, вслух. Так. Один. Один. Так. Это кого? Сюда. Держалися. Три. Горе пополам. Пять. Читайте протокол. Сколько выдали, сколько получили, сколько пришло. Голосування. Я ставлю на голосування кількісний склад виконавчого комітету. В составі 11 чоловік. Хто за те, щоб був виконавчий комітет у складі 11 чоловік? Прошу голосувати. Хто утримався? Нема. І тепер персонально можна? Тепер будемо персонально. Далі пішли члени виконкому. Мальшакова Олена Валентинівна. Всі знають, хто така Мальшакова Олена Валентинівна. Хто за? Прошу голосувати. Ну, це от є на Мальшакова. Клубі, Дом культури. Утримався. Одностайно. Бесідовська Людмила Сергіївна. Директор школи. Проти. Утримався. А ви? Я звиняюся, практично її половину. Не знаю. За. Хто за? Проти. Утримався. Одностайно. Любка Надія Михайлівна. Це голова ветеранської ради нашої. Хто за? Проти. Утримався. Утримався. Комісії. Постійні комісії депутатські Сільськогосподарської сільської ради. Перша. З питань депутатської діяльності та етики. Охорони правопорядку і захисту прав людини. Друга. З питань агропромислового комплексу і соціального розвитку села, охорони навколишнього середовища та раціонального використання природних ресурсів. Третя. З питань торгівельного і медичного обслуговування та питань освіти, молоді, спорту, захисту матерів дитинства, соціального захисту населення. І четверта. З питань планування та бюджету. Утворити 4 постійні депутатські комісії. Хто за кількісний склад, щоб було 4 постійні комісії, прошу голосувати за проект. За, проти, утримався, немає. Прошу проголосувати за рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Першої статті 26, 42, статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, беручи до уваги пропозиції сільського голови Попоніна Валентини Дмитрівни, Сичаська сільська рада вирішила утворити наступні постійні депутатські комісії Сичавської сільської ради Комітетівського району Одеської області. Перша. З питань депутатської діяльності та етики охорони правопорядку і захисту прав людини. Борщ Сергій Григорович, Денисюк Сергій Васильович, Ядвижак Олена Миколаївна. Друге. З питань агропромислового